17 травня. У славутичий день жалоби. У пам'ять Олександра Мородовцева, який загинув в бою під Богданівкою Бахмутського району Донецької області, захищаючи незалежність і свободу України. Олександр Мордовцев після закінчення школи номер 2 навчався у Чернігівському професійному будівельному ліцеї. Працював на ДСП ЧС. У травні 2022 року він добровольцем йде захищати рідну землю. Стрілець спецпідрозділу «Хорт» віддав своє життя, визволяючи рідну землю від рашистів. Олександр був цілеспрямованою, справедливою, старанною особистістю. Щирий, добрий, налаштований на позитив, відкритий до спілкування та надання допомоги. Він чітко знав, чого хоче і навіщо це робить. Батька трьох чудових дітей. Життя Олександра обірвалось на 32-му році. Вічна слава і пам'ять герою. Співчуття рідним, близьким, побратимам, захисникам. Часи на віки вічні, амінь. І святая Троїця.
Владико, прости беззаконія наші, святі посвяти істіли немощі наші, імені Твого ради. Отже, дозвівся ви, плоді смерть, голами дьявола знищу життя світ, відвів дарував. Сам Господи, походиш у собшу рабату воїна Олександра, на місці світу, на місці ведучому, на місці спокійному. Звідки втекла боязнь, печаль, зіткання, всякі прогрішення вчинені, словом, ділом, думкою, як благий чоловік, людей Бог прости. Бо немає людини, що вжила і не зрішила, ти єдиний без гріха, правда твоя правда навіки, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння і життя, і упокоєння усовшу раба, о воїна Олександра, Христе Боже наш, і славу тобі посилаємо, з безначальним твоїм Отцем пресвятим, благим животворним твоїм духом нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Бо живе помощі Всевишнього від покріплою Бога Небесного по серця. Прощається сьогодні своїми побратимами,
військовослужбовцями, воїнами, з якими боронив до останнього подиху свого життя нашу батьківщину. Прощається з друзями, прощається з вчителями, прощається з тими, з ким я зростав, дружив, ходив по кварталам нашого міста, прощається з нами. Бо взявши зброю до рук, їдучи на схід, захищаючи нашу землю, і вже віддавши своє життя, він зробив це не заради свого особистого, не тільки заради своєї родини, але боронив заради нашого спільного, заради кожного із нас. І ціна цієї боротьби, яка і сьогодні триває, ціну цієї боротьби ми бачимо в храмі, в домовині. Нехай милосердний Господь упокоїть душу спочилого воїна Олександра на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокою, на місці, де немає болю, де немає війни, де немає зітхання, але життя вічне і життя безконечне. Амінь. Христос воскрес! Слава Україні! Дякую всім вам, хто сьогодні прийшов до цього храму. Так, насправді, не можемо по-іншому, ми маємо вкладати наші справи і бути сьогодні тут. Не на свято, не на кращі дітей, а проводити останній путь, останній шлях, віддавати шану нашому Богу. І це найболючіше, що може бути для громади. Для кожної української громади, яка проважає свою волю, вбачаючи найкраще, в найкращому віці, в сповнених планів, в своїх родинах, в своїх сім'ях. Бо це найменше, що ми можемо зробити, віддати шану. Підтримати рідних, близьких, дружину, дітей, хто ж яка заважає свою. Бо немає слів, які могли втішити його. Але є наша підтримка, і вона має бути міцною. Має бути щиро і справжньою. Дуже важко сьогодні в Україні. Дуже важко. Більше року повномасштабного вторгнення, несправедливої війни. Коли ми чуємо слово «Бахмут», ми розуміємо, що ад, вибачте, Святий Отець, що кохані, кажуть, ну так, бо іншого слова я не можу бути. І на інших точках не лежить. Але Бахмут – це наша мотивація. Ми втрачаємо наших героїв, хоча всім вже зрозуміло, що ми перемогли в війні. Перемогли ментально. Нам треба виграти ворога, який теж розуміє, що він вже не переможе. Але ті божевільні, які приймають рішення, їм все одно на їх буде. Скільки загине, але нам не все одно на наш. Бо кожен наш воїн – це герой, справжній герой. І кожна смерть – це шалений хліб, сльози, смуток. Які ми збираємо в собі. Збираємо, накопичуємо і перетворюємо в світ. Я впевнений, що за кожну краплину крові наших героїв ми повстанемося. Ми маємо бути гідними пам'яті кожного загиблого. Кожного слободівського героя, кожного українського героя. Берегти цю пам'ять, передавати її спокійно в коліна. З дуже простою метою, щоб всі ми розуміли ціну життя. Найдорожче, що в нас є. Життя, яке наші воїни віддали за нас вам.
Вічна пам'ять і вічна слава нашому Богу. Слава Богу. Імені Верховного Головнокомандуючого Збройних Сил України прошу офіцера Збройних Сил України передати прапор держави Україна як символ, за яку віддав своє життя
покійний воїн Олександр. Від імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, за яку вірно до кінця служив ваш чоловік Олександр. Прошу до слова представників побратимів, з якими ніс службу воїн Олександр. Дуже хотів служити у Хортах. Він знав, що є земляки. Я, Валик Магера. Ми служили з самого початку в Хорту. Він дуже хотів бути Хортом. Йому це вдалося. Це був хлопчина, ну, у нас кажуть пацан. Пацан – безстрашний пацан. Він сміливий, розсудительний, ну, воїн, як кажуть, від Бога. Воїн від Бога. Жалко, що не дуже довго так вийшло, що він у нас прослужив. Загинув при штурмі. Перед штурмом ми ще сиділи, мене розмовляли, сміялися. Кава, 8 чоловік кави пили. Чекали вечора, щоб стемніло, щоб зайти туди. Штурм почали 4 години ранку. Напоролися трохи на засаду з кулемета. Один 300-й, Шашкові не повезло. За свободу України, за вільну Україну, за те, щоб його діти жили вільними, не були ніколи рабами. Ми всі будемо його пам'ятати. І, до речі, купол, який штурмували, він загинув при штурмі, ми забрали. Ми його відвоювали. Зараз бійці наші на передовій всі. Через те так мало і приїхало, відпустили мене тільки, як земляка, як славутчанина. От. Остальні всі зараз в бою. Через те і командир наш, що відвоїхав. Ну, я навіть не знаю, що сказати. Сашко є Сашко. Він дійсно